Серпня прошлого року повідомлення, які почали надходити до штабу антитерористичної операції, вони вже були яскраво показували, що саме відбувається вторгнення Збройних сил Російської Федерації в Україну. Ми думали, може це імітація, захід там на 5-6 кілометрів на території України і відхід в зворотньому напрямку. Таке було раніше? Так. Ми знаємо про те, що обстрілювалися, російська артилерія стріляла з території Російської Федерації, з нуля, як то кажуть, тобто з лінії кордону, і з переходом до 2-3 кілометрів на території України. Відповідний наказ керівника антитерористичної операції, начальника Генерального штабу, був про заборону відкриття вогню в сторону суміжної держави для того, щоб не спровокувати подальші дії Російської Федерації. Ми знали і готувалися відповідно до того, що може бути вторгнення Російської Федерації, але в це, я скажу відверто, що ніхто не вірив на той час. Став дуже відчутним вогневий вплив з території Російської Федерації. Я думаю, що всім відомо, і цього замовчувати не потрібно, що саме командний пункт сектора Д, артилерійські батареї сектора Д, підрозділи 51-ї механізованої бригади були обстріляні, і їм було нанесено вогневе ураження саме з території Російської Федерації і системами, реактивними системами залпового вогню, дальнобійною артилерією.